У Нижньому Бистрому, що на Хущині, будівля під амбулаторією, як така, повністю відсутня. Розмістили медичний заклад села у приміщенні сільради на другому поверсі. Роками пацієнти змушені терпіти незручності. Для інвалідів умов взагалі нема. Умови не дуже, як для нас, колективу, так і для пацієнтів, хворих. Доводиться їм підніматися на другий поверх. Важко. Умови теж не дуже задовільні. Темний вузенький коридор, малі кабінети створюють некомфортні умови не лише для роботи медперсоналу, а й для самих пацієнтів, що звернулися по допомогу. Разом з тим, тутешні працівники стараються створити для хворих затишок. У пристосованих приміщеннях завжди чисто та охайно. Однак сучасний світ диктує нові правила для медичного обслуговування. Теперішні умови, як кажуть, не відповідають нормам. Дерев'яні перестінки, які прослуховуються, замало місця для лікарів. Як кажуть, лікарська таємниця не зберігається, вона мається зберігати, що немає, як кажуть, таких умов, які б були відповідно до чинного законодавства. Голова села каже, що наразі у Нижнього Бистрого з'явився шанс все змінити на краще. Адже у рамках реформи первинної медичної допомоги у сільській місцевості будуватимуть нові сучасні амбулаторії по всій Україні. Закарпаття не виключення, як і Хущина. Так само нам знайшов лист від відділу охорони здоров'я Хуської РДА про те, що у нашому селі планується побудувати така амбулаторія. Потрібно для того, щоб побудувати амбулаторію у сільській місцевості, ділянку мінімум 7 соток землі з доступністю до центру біля кілометру, не більш віддалену. Тому було прийнято рішення сільською радою, що враховуючи розташування у даному населеному пункті, так як він є гірським, ділянок з даною площею більше в центрі, з умовами, які перед нами ставить Кабмін, немає. Тому зупинилися от на цій ділянці. На жаль, в нашому селі дуже мало земельних ділянок, де можна розмістити амбулаторію. Визначена земельна ділянка, скажімо так, на території школи. Займе небагато місця, але чудовий проєкт, і треба зараз копатися за нього, зробити все для того, щоб ця амбулаторія була розміщена саме в цьому селі. У районі таких амбулаторій планують збудувати дві. Розглядають два населені пункти – Березово та Нижній Бистрий. Звісно, якщо виділять під будівництво відповідні земельні ділянки у обох селах, місцева влада виконає всі умови, передбачені урядом, будуть виготовлені необхідні документи, а у процесі підготовки до втілення проєктів у життя не виникне якихось перепон з боку громад. Щодо необхідності, я думаю, що це одна із перших необхідності в цьому селі, щоб мали люди різного верств населення, тобто як інвалід, так і люди похилого віку, мали рівний доступ до первинної допомоги, медичної допомоги. Наразі Кабінетом міністрів України розроблений типовий проект сучасної амбулаторії. Із державного бюджету виділені необхідні для цього кошти. На сьогоднішній день в області вже наявні більше 200 мільйонів гривень на проведення медичної реформи, кошти виділені на будівництво нових амбулаторій. За попереднім сигналом, таким інформацією, яка в нас була наявна, за ці ж кошти ми мали проводити і реконструкції наявних у нас амбулаторних приміщень, ФАПів. Але, власне, до сьогоднішнього дня чіткої картини, чи це буде у тому числі і реконструкція, чи тільки будівництво, ми не маємо. Тож, власне, готуємо всю необхідну документацію як для реконструкції, так і для будівництва нових сучасних амбулаторій. Варто відзначити, що такі проекти мають співфінансуватися з місцевих бюджетів. Голова адміністрації каже, що це приблизно 10% від загальної суми. Ми підготуємо і, власне, по реконструкції вже на сьогоднішній день підготували весь необхідний перелік і пакет документів. І так само готуємо документи, які стосуються будівництва нових амбулаторій. Тобто всю необхідну роботу від нас ми проробимо і, власне, будемо очікувати на рішення Кабінету міністрів і потім, як наслідок, обласної державної адміністрації щодо виділення необхідного фінансування.